Налагодити міст між суддями та громадськістю в Івано-Франківському міському суді відкрився один із перших в Україні центр судової комунікації. Його призначення – оперативний обмін інформацією між судами всіх інстанцій та пресою. До його створення долучилися канадські партнери. Аналогічний центр днями відкрився і в Одесі. Служителі Феміди сподіваються, що така відкритість роботи змінить думку громадськості про судову гілку влади. Івано-Франківськ був вибраний одним із пілотних регіонів, оскільки вже понад 20 років співпрацює з Канадою в рамках судочинства. Такий центр комунікації є технічною платформою, відкритою для журналістів, які можуть брати участь у засіданнях, прес-конференціях чи телетрансляціях. Для ефективної роботи центру і представники ЗМІ, і прес-секретарі судів будуть проходити відповідні навчання. Ціль даного центру – це наладити конструктивні комунікації, ні лозунгами, ні якими-то сенсаціями, ні якими-то резонансными делами, а вот именно повседневная, рутинная коммуникация между двумя этими сообществами, журналистами и судьями, причем судьями всех юрисдикций. В рамках Центру судових комунікацій діятимуть три комітети. До першого входитимуть голови судів, другий – міжвідомчий. До нього увійдуть правоохоронці та адвокати. Третій складається із журналістів і представників суду. Саме він визначатиме стандарти, за якими працюватимуть суди та медіа. Центр комунікації використовуватимуть суди усіх інстанцій. Там впевнення якихось непорозумінь в роботі не буде. Якихось таких непорозумінь або конфліктів між судами різних юрисдикцій, на мою думку, не повинно бути. Тому територіальне управління буде налагоджувати роботу прес-секретарів з засобами масової інформації в районах, її узагальнювати і надавати інформаційні блоки саме з центру, з цієї площадки в області. Судді позитивно ставляться до створення такого комунікаційного центру, каже голова Івано-Франківського міського суду Тарас Антоняк. Мовляв, він повинен стати містком, який відновить взаємну довіру служителів Феміди та медіа. У нас сьогодні відбувся комітет, і на цьому комітеті ми запропонували подавати ідеї. І канадські партнери, вони, власне, хотіли би від нас отримати ідеї, які б вони нам допомагали втілювати. Тобто, спільнота, журналісти, будь ласка, пропагуйте. Так само ми з своєї сторони, це буде двосторонній рух. Ось. І я думаю, що ми зможемо якийсь хороший продукт подати. Розробники Центру комунікацій сподіваються, що його адаптаційний період складе близько одного року. Саме за цей час має повністю налагодитись нова взаємодія судів та медіа. Роман Стельмах, Олег Родак, телерадіокомпанія «РАІ».